Доброго дня, дорогі друзі! Продовжую читати вам з моєї книжки твори. Сьогодні твір про раціональне і емоційне, і як воно поєднується в нас і в світі. Називається «Різні світи. Дитинство». Тату, я коли виросту, то піду воювати проти емоцію. Емоцію і ельфи – це назва однієї тієї ж нації. Звичайно, ти принц. Син короля Раціо, Раціо і тролі – назва однієї ж тієї ж нації. Ти мій син, і після мене будеш правити північною частиною планети. Є чітка ієрархія. Кожен виконує те, що повинен. У цьому наша сила. Уміємо виконувати накази. Дотримуємось плану, ми переможемо. А розкажи про цих істот. Раніше, синку, наша планета була заповнена людьми. Вони дали нам життя. Якби не їхня радіація, ні нас, ні емоцій не було б. Останні досі моляться людям, вірять у релігії, просять захисту, вірять, що люди в раю. Який жах? Цього ж не буває. Люди вимерли. Рай – це казки, відповів син. Так. Емоції справді вірять у різні дурниці, і це їх недолік. Якщо помирає хтось із їхніх, то вони плачуть, відчувають так званий біль. І тому ми переможемо. А якщо хтось із наших гине, то ми просто рахуємо втрати. Великою втратою була твоя мати, бо вона була чудовим полководцем. Краще за неї ніхто не міг вирахувати поведінку емоційних. Та й зараз не може. Ти виростеш і будеш розуміти крилатих не гірше за неї. Так, крилаті, у них ще є крила, і вони менші від нас на зріст. Продовжив перераховувати відмінності син. Вони менш витривалі, бояться тепла і холоду, їхні крила сохнуть і замерзають, тому ми захопимо південну частину планети. Розділ другий. Війна. Я уже давно виріс. Батько воював довго, але ми ще досі не перемогли. Емоції літали навколо нас, сипали свій чарівний пил із крил, і ми постійно рахували втрати. Я розумію, що незабаром стану королем, і мені доведеться продовжити цю боротьбу. Тату, я вирушаю на війну. І на місці бойових дій вивчу поведінку емоцію. І це допоможе мені в тактиці проти них. Я вирішив. Слушно говориш, синку. І я пішов. Емоціо стріляли із гармат з густками чарівного пилу, і Раціо помирали. Це ми виробляли ті гармати. Емоціо не здатні нічого зробити через свої почуття, лише крадуть нашу зброю. Раціо відповідають могутнім вогнем і спалюють крила цим нікчемним створінням. Не брати полонених, пролунав наказ. Щоб захопити Емоціо, треба дуже багато зусиль. Але воно того варте. Огидні створіння не витримують болю і розповідають корисні ідеї. Ось, наприклад, гармати ми виробили за їхньою розробкою. Раціо, на жаль, не можуть генерувати ідеї. Ми ж можемо лише втілювати, тому крилаті полонені нам дуже потрібні. Але не зараз. У них мала чисельність, зброя закінчується. І знову наказ – тримайтесь до останнього і винищуйте емоцію до кінця. І ми виконуємо наказ, не зупиняючись. Ворога залишилось мало. Але емоції не сильні в тактиці. Вони не залишають своїх задля перемоги. Вони сліпо летять туди, де страждають їх побратими. На південно-східному фронті теж очікувалась підмога. Заряджав гармату вогняними кулями і цілився в небо, туди, де літають ці огідні створіння. На обличчя виступав піт, а я стріляв і стріляв, на мене потрапив чарівний пил, а я вже не бачив, куди цілився. Але продовжував виконувати наказ, робив свій обов'язок. Очі засліпило, біле світло, тіло огорнуло тепло. Переді мною жіноче обличчя і темрява. Ще один розділ. Зустріч. Він лежав огорнутий ковдрою, обнявши подушку, моркотів немов котик. Я не думала, що тролі, вони себе називають Раціо, бувають такі милі. Молода королева ельфів зайшла до кімнати, струшуючи по дорозі зі своїх величезних кришталево-прозових крил чарівний пил. А можливо, він зовсім не злий? Подумала про троля ельфійка. Нахилившись над юнаком, дівчина дмухала на свою долоньку, і чарівний пил з її руки сипався на очі принца тролі. Той мружився, немов дитятко, і, побачивши чарівний пил, схопив королеву за руку. «Що ти робиш?» – і з розпачем у голосі запитав він. «Лікую тебе», – перелякано відповіла. «Як? Це ж пил!» Троль ще сильніше стиснув її руку. «Але ж ти бачиш!» Троль відпустив дівчину. Вона піднялася до високої стелі, щоб він її більше не чіпав. Потираючи почервонілий зап'ясток, продовжила. Наш пил здатен і лікувати. Де я? Ти у замку ельфів. Я тут у полоні? Можна і так сказати. Я відчула, що повинна тебе врятувати з поля бою, що ти допоможеш мені.
Вона, напевно, хоче мене допитати, але я нічого не скажу. Хоче вивчити нашу поведінку. Може, вони не такі дурні, як здаються? Ймовірно, у них є раціональна доля. Але вона не врахувала одного. Тримаючи мене у середовищі емоцій, вона відкриє мені їх слабкі сторони, розмірковував принц. Ще один розділ, Біль. Її світ був дивний і незвичний для мене. Огидно було, що ніхто ні про що не думав, лише відчував. Ельфи не мають логіки. Це так, як батько мені казав. Емоції ожахались мене, шипіли, випускали свої пазурі із рук, розкривали пащеки, витягували отруйні язики. А вона водила мене по своєму світу, тримаючи за руку, щоб ці істоти не обсипали мене шкідливим пилом. У них навіть рослини, не просто їжа, а живі істоти, що відчувають. Усюди квіти, дикі квіти, різні закручені рослини, кольорові дерева, які на нашому боці планети ніколи не росли. Усе впадало в око, усе пекло. Трави стрибали з поля на поле, квіти із клумби на клумбу, дерева бігали. Не було ні організованості, ні порядку. Усі слухали лише власні почуття. Кожен жучок, кожна травинка були вільними, і це створювало безмежний хаос. Як ви так живете? Чому ви ще досі живі? Чому ви не померли від власної бездумності? Спитав я. Хі-хі, усміхнулась королева. Ми не бездумні. Ми відчуваємо один одного. Ти подивись, жодна квіточка, перестрибуючи з місця на місце, не стикається з іншою. Усе існує в гармонії. Тоді я зрозумів, що в їхньому хоч і дикому житті є певна комунікація, система. Вони ніби в думках домовляються. То ти чуєш усіх емоцію? Я їх відчуваю. Усю нашу південну половину планети. Кожну живу істоту. Це моя робота. Коли їм боляче, я допомагаю. Наша нація краще. Нам не буває боляче. Ми лише рахуємо втрати. Іноді я відчуваю і вашу половину планети. Вам теж буває боляче, тому і стали раціо. Ви ті, що тікають від болю, забороняють собі відчувати. Ти ж знаєш, обидві наші нації пішли від людей, а люди були і раціональними, і емоційними. І ви теж емоційні. Тоді ви раціональні, раз усе вирахували. Ви теж трохи тролі. Тільки-но я це сказав, як вона почала плакати. Що ти робиш? Тролі вбили моїх батьків. Тролі убивають нас і навіть не відчувають, яке горе приносять. Я не троль і ніколи ним не буду. Вона взяла мене за руку, плачучи. Розправила крила, і ми піднялись у повітря. Майже удвічі менша за мене ельфійка підняла мене, великого троля. Вона примружила очі, і з її грудей з'явився теплий вогонь. Перейшов на руки, і вона передала його мені. Коли полум'я торкнулося до серця, сльози полились уже і в мене. Я відчув. Відчув її біль. І згадав свій. Згадав, як померла моя мама. І ми зомліли. Наступний розділ – любов. Нас піймав лопатий клен. Пухке листя лопуха передало папороті, а та по своїх закручених ручках доправила нас на білу лілі, що дрейфувала синій мозок. Я розплющила очі. І я в обіймах троля. А він знову солодко спав. Бідненький, втомився. Вперше почав відчувати. Він мене зрозумів. Я вже бачила, як у нього зі спини починають рости крила. Був би гарний король ельфів. Треба навчити його і приємних почуттів. Від серця через губи передала йому любов. І він прокинувся, обійняв мене. Але він троль. Тролі злі. Раптом я не до кінця розгадала його почуття. Раптом він зрадить мене. Наступний розділ. Рай. Прокинувся від солодкого сну. Скупавшись у такій сильній ельфійській любові, я раптом згадав, і серце ледь не розірвалося. Як боляче, мама, її немає. Не варта ваша любов такого болю. Не хочу, мами немає. Ні, є. У раю. Це вигадки ельфів. Ні, це не вигадки. Ельфійка взяла мене за руку, і ми полетіли високо. Ми пролетіли дерева, хмари, пролетіли зірки, а потім ми попливли в синьому чистому морі і виплили посеред червоного узбережжя. Королева показала мені стежку, що кудись тікала між двома кам'яними зрослими пагорбами. Далі ти сам. А я чекатиму біля водоспаду. Стежка повела мене між дерев. Відгорнувши крону, побачив тепле сонце, що ховалося за океан. Привіт, сину. Мамо, ти тут? Де ти? Бачиш сонце, що заходить? То я. Не плач, сину, я жива, я з тобою. Чому я не можу тебе побачити? Бо ще не прийшов твій час. Колись ти прийдеш до мене,
Але я сумую за тобою. Дивись на сонце. І знай, я завжди грітиму тебе. Ти має жити своїм життям. І відпусти мене, адже мені тут добре. Будь щасливим зі своєю королевою. Але ж вона ельфійка! Ти боролась проти ельфів. Ні, сину, це твій тато боровся. Боровся сам із собою. Але ти допоможеш йому перемогти. Рай почав зникати у тумані, і я опинився в обіймах коханої. Наступний розділ – світ Раціо. Я побачив твій світ, відчув. Подивись і ти на мій, щоб зрозуміти. І ми вирушили. У його світі було темно, холодно, дерева сірі, крони чорні, подекуди сиділи тролі, їли цю сіру кору, чорне листя. Мені стало страшно, а раптом це пастка. Привів мене сюди, щоб знищити, адже без мене ельфи програють. Сірими вулицями вишикувані холодні тролі. Усе робилося тут за розкладом. Хочеш їсти чи спати, не хочеш, байдуже, дотримуйся режиму. Було дуже дивно, що тролі працюють чітко, злагоджено, але зовсім не відчувають один одного. Вони ніби гвинтики у великому механізмі. Все тут огидне і неприємне, аж доки я не побачила маму трольчиху, що пестила своє дитя. «Подивись, подивись, у вас теж є емоції!» – сказала я принцу. «А у вас раціональність», – промовив він. «Інакше б ми не зрозуміли один одного». Ми йшли до його замку, великого і сірого, без жодних прикрас. Це була просто велика квадратна споруда. Я відчувала, що роблю все правильно, мені було страшно туди йти, але йшла, ніби на смерть. А раптом я помилилася, раптом дарма довірилась. Ми зайшли у темний палац, ні світильника, ні промінчика, ніч, Раціо спали. Тихенько, сходами, по коридору і в тронний зал. Раптом увімкнулося світло. Я побачила великі чорні очі короля. «Молодець, синку! Ти все правильно зробив. Добре, що ти взяв у полон королеву. Убити ельфійку!» І охорона побігла до мене. Я швиденько злетіла до стелі. Невже він мене зрадив? Як він міг? «Не вір йому!» – крикнув принц. «Я теж з крилами. І що, тепер ти і мене уб'єш?» – звернувся до батька. «Відійди, сину. Вони інші. Вони змушують нас відчувати біль. Але ж і любов!» І я відчула, що король теж має почуття і намагається керувати сином. «Тобі не соромно? Твоя мати померла через них. Може, ця ельфійка її і вбила? Ти хочеш, щоб вона і тебе знищила? Ти хочеш мене зрадити? Ти хочеш зрадити свою матір?» І принц із ножем у руках підлетів до мене. «Ні, не піддавайся йому, ти любиш мене. Він намагається передавати тобі свої почуття. Звідки він це вміє? Він же троль!» Почала говорити я принцеві і намагалась відчути, що коїться в серці короля. «Звідки у нього така здатність?» Принц підняв наді мною ніж і... «Зупинись, сину!» – крикнув король. «Зупинись!» Тоді і я, і принц гостро відчули біль. Біль батька за дружиною, яка насправді була ельфійкою. Ось звідки він уміє передавати почуття. Жінка під страхом смерті усе життя служила своєму чоловікові, а він з ненависті до ельфів убив її. «Не вбивай! Не вбивай своє кохання, як я це зробив! Пробач мені, сину! Пробач за маму!» І принц пробачив. Він допоміг королю виграти війну проти себе, і відтоді тролі і ельфи живуть у мирі. Раціо і емоціо товаришують. Ось така казочка. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори. До нових зустрічей!